ще з одною дуже класною перевагою, те, що тут від вокзалу можна пройтися пішки, то що поруч є магазини, і у людей є свій сарайчик невеличкий, там прямо його видно, і у людей прямо звідси видно ще є гараж. І це теж дуже класно. Тому, якщо квартира продається з гаражом, з сараєм, і тут десь, я думаю, квадратів 44, на кухні теж натяжна стеля. Центральна каналізація, центральний водопровод, вивіз відходів. Міняв камеру і розказую. Оттуда заїзд, можна заїхати і спокійно прям в'їхати в гараж. Так, ось по лівій стороні сіточка, потім там сіточка і от до огорожі, правильно? Ну, скільки тут, десь менше сотки землі. Якщо на вулиці сонце, значить ви будете бачити відеоогляд будинку від Романа Щербакова. Акцентую і напоминаю, що планую займатися всім Бериспільським районом, так що кому треба допомогти з продажем будинку, можна і Броварський район частково, так що звертайтесь, місто Яготин, Березань, Баришівка, Бориспіль, села, Переяслів, весь цей округ будемо займатися. А зараз поїхали до міста Березань. Шановні глядачі, а що мені збрело на думку? А збрело мені на думку, що ніхто ж не знає, що це в мене в руках малесенька камера. Ось я її вам показую. Да? А зараз попроведу малесеньку підйомочку того, ніби як я в ролі покупця з вами, ну, зустрінуся з людьми, поїдемо, оглянемо квартиру, все. Постараюсь. Єдине, що буде чуть-чуть поганий звук. Тому що, якщо я зараз почну цепляти мікрофони собі та людям, то вони, понятно, що все зрозуміють, що щось тут десь собака парилась. А так, давайте попробуємо, проведемо експеримент. Продаж квартири в ролі покупця. Пробуємо. Поїхали. Шановні, хто орієнтується в місті Березань, то я їду через залізничний переїзд. Якщо ми приїжджаємо з міста Києва на електропотязі, то квартира, яку ми будемо оглядати, знаходиться по ліву сторону залізничного полотна. Стрілку мені забили біля комплексу Біла, чи Біла, я не знаю, чим він займається. Ну, в общем, зараз туди під'їду і вам покажу. Зустрінусь, верніше, з представниками продавців. Так, люди мене зустріли на машині. Ось я їду за ними. Поза моєю спиною, позаду, залишився вокзал. До нього відстань орієнтовно десь менше кілометра. Але я постараюсь вам від даного місця показати дорогу, що куди, скільки і де знаходиться. Що, симпатичні такі будиночки. І дворики такі широченькі. Добрий день. Добрий. Петрівна, з вами знайомився по телефону? Я Рома. Добре, приємно дуже з вами. Будемо старатися, щоб все було добре. Дивіться, оце ці сарайчики такі. Так, я так поняв, що тут у вас і є гаражик, і сарайчик, чи тільки сам гаражик? Це сарайчик, то такі самі гидкіші двері, ось його. Треті, що ли? Треті. А чого вони самі гидкі? Ну, люди, я не побив. Ой, ма. Там в тому сарайці, і тут так само і в гаражі. У мене ключів зараз немає, але ж там все забито якимось. Ви маєте отой? Так, слухайте, у вас нормальний такий гараж, високий. Я подумав, що оцей в торці, так тут нема де. А що, комусь стирки треба виписати? Навірно, я не знаю, хто це діло. Давайте на воротах напишемо, заберіть ветки, бо то, що принесемо, в квартиру запихнемо. Ладно, це шутка, бо ще... Сусіди розізляться, обідяться.
Так, а ви не знаєте, у вас тут каналізація городська? Так, городська. Городська. Я так розумію, в цьому будинку знизу 4 квартири і зверху 4 квартири, 8 квартир. ЖЕК є? Так. Ага, добре. Ну що, чистенько так, охайненько, подвір'я прибрано. Ну, десь тут це гаряботи. Ну, ми ж тут не були. Так, піднімайтеся на другий, бо я така, в мене ноги. Ну, нічого страшного. Да, буду морачки вісти. Піднімайтесь, будь ласка, на другий, там чую. Ага. Подъезд чистенький такий. О, а я так розумію, що ця квартира зараз чергова, то її впихнули черговий, так? Продумано. Під'їзд гарненький. О, тут у вас зроблено всім по лічильнику. Ніфіга собі, вам ще точок забомбили. Так що, ще й двохзонні усі? Ну, може, кого-то. А, ну, зараз глянемо. Так, люди, хто собі горілові напруги поставив. На кожному щотчику магнітна пломба. Всі автомати по 16 ампер. У когось навіть 25 є. Ладно, комусь повезло. Ні, чого, декілька є по 25, по 20. А, так, щотчики можна перепрошивати, вони не двохзонні, але їх перепрошивати можна. І він для кожної, а, він для кожної квартири є в одній автомат. Ну, ходімо далі. Добрий день. Вітаю вас. Рома, а вас як? Іван. Іван Батькович? Іванович. Іван Іванович. Так, тут дивлюся, криша у вас не тече. І все сухенько так, ніде нічого, ніякого протікання немає. Дом цегляний. Можна до вашого? Мир Божий в вашій квартирі чи вашому дому? Так, це у нас шпалери. Я думав, до кирпича побивали. Ага, автономне опалення. Санвузол роздільний. Такі нема світу там, мабуть. Чугунна труба. То унітаз. Ага. Світу нема де? Та я не знаю. Тут у санвузлі? Та й тут щось не немає нічого. Зато у вас водяний лічильник є. Угу. Зато у вас витяжка є у ванні. І у туалеті теж є витяжка. Так. Плітка давненько лежилася, це ще просто. Да, але, мабуть, люди роблять цього, міняють перепланування і ці перегородки розбирають і об'єднують туалет з ванною. Підлога дерев'яна. Що ж, давайте. О, кухня тут велика. А що тут, колонка раніше була? Колонка газова? Ну, напевно. О, а це що за. Ніфіга собі, я ні в одній квартирі такого не бачу. Ну так, да, із-за того, що там ніша і втоплена, то там іде перепад повітря, і її треба або обшити пінопластом, або закрити, щоб туди не попадала волога. Бо розвивається там грибок. Треба з цим поборотися. Вікна під віконня поміняні. Вікна двокамерні. На три стекла. Відкривається. Ага. Так а що, отсюди краєвид у вас гарний? Слухайте, а у вас тут в перемішку такий. І чи приватний сектор, і багато, і двохетажки. Вода ж десь водоканал подає? Так. Угу. Газовий котел. Ну я вам скажу, що квартиранти у вас жили більш-менш, слава Богу. Да, от тож ванну трохи вибрали. То тільки до ванни зауважно? Не знаю. А тут, мабуть, якщо що, так можна холодильника засунути. Ну, якщо ж, смотря, да, який, да, конечно. Чи так можна, якийсь комусь треба буде. Тут кирпич. Кирпич, кирпич. Даже радіо заведено. Що ж, ага, і вентиляція є, і вода. Відкрита вода зараз, не знаєте? А, перекрита. Ладно. Іванове, що скажете? Нічого. Чого? Так. Ага, таке планування я вже бачив. Тут люди брали, хто інколи брав, вхід з кухні робив.
Ну, я теж так думала, можна так зробити, щоб були не... Ну, кімната не маленька. А перегородка цегляна. О, тут натяжна стеля. Да. З однієї сторони, з другої сторони. Слухайте, крутяк. Так все. А якщо ці, по цих шпалерах можна ще щось пофарбувати, так тут можна з кімнати... А, так не всі вікна поміняні. Тут у цій кімнаті дерев'яне вікно. Так, да, дерев'яне вікно. Звідси видно проїзну дорогу. Але тут система на уклонах. І якщо немає світла, то квартира обігрівається. Це дуже добре. І тут дерев'яна підлога, але залізобетонне перекриття. Кімната. Кімната не маленька, гарна. Так, ніша для холодильника, а друга ніша, можна шкаф поставити. Класно смотриться. А, поняв, в чому недостаток. Недостаток тільки, що нема балкона. Все, що сушиться, все должно сушитися на вулиці. Або можна з окна зробити шворку таку, що відкидається, і вивісувати шорт сушку. Але у вас така велика кухня, що можна навіть розмістити і сушильну машину. Я користуюсь, до речі, це дуже класно. І вона не сильно багато споживає. Так. По углу тут більш-менш, слава Богу, я б не сказав би, що угол цвів. З самого низу ніби якесь непорозуміння могло бути, але це все залежить від того, як ще провітрюється кімната. Підлога дерев'яна. Так, я з вашого дозволу пойду візьму деяке своє обладнання ще. Можна? Да. Звісно. Так, ви отсюди поки не тікайте. А скажіть, будь ласка, от гаража ключів нема? Да там забито все. Всякі плани. Показую, який тут файний, прикольний під'їзд. Що ж, глядачі, виходимо з під'їзду і ми попадаємо прямо в господарський блок. По квартирі, яка у нас на огляді, ось виходять її кухня, кімната, газовий котел, парапетний називається. Тут всього 8 сімей живе, по 4 квартири на кожному поверсі. Ось по сусідньому будинку ще є також ще одна альтаночка. І там є альтаночка. Ніде ніяких зовнішніх стін по стінах тріщин не видно. Будиночок ціленький, кріпкий. Зверху там, мабуть, колись був вихід на горище, а може він і є. Але по постелі все добре. Нічого не видно особливого. Так. Високий тут фундамент. Треба зараз я згляну, чи тут є підвал в цьому будинку. А підвал в будинку є? Немає, да? Ага, значить тут сирістю не тяне. Ще тут є кусочок землі до квартири, правильно? А ну покажіть, де. Ходім. Кудою? Правою стороною? Та можна і кудою, але там вступати треба. Ну ладно, ходім сюди. Так, ось по лівій стороні сіточка, потім там сіточка і от до огорожі, правильно? Ну, скільки тут, десь менше сотки землі, але огурчик, помідорчик, закуску посадити можна, так? Да? Можна. Ладно, пішли далі робити фотосесію. Іванович, пішов далі фотографії робити.
Міняв камеру, розказую. Тут заїзд, можна заїхати і спокійно прям в'їхати в гараж. До гаража електроживлення підведено від опори. І там що, свій лічильник стоїть, так? В гаражі лічильник. В гаражі є лічильник свій. І особовий рахунок є. Від РЕСу. Ну то розберемося потім. На вулиці неподалік є бачки для мусора. Подвір'я таке тут доглянуте, чистеньке. Будиночок виглядає гарний. Дах, правда, давненько ремонтувався, але видно, що частково там поміняні шиферини. Хтось слідкує за дахом для того, щоб він ніде не протікав. Що ж, центральна каналізація, центральний водопровод, вивіз відходів. На вулиці он там є туалет. До вокзалу і до платформи можна пройти пішки. У людей тут навіть є інформаційний куточок. І кому треба, він свої квитанції забирає кожен. Як вже на сховану камеру показав, що тут дуже приємний під'їзд. І навіть там є датчик руху, засвічується освітлення під'їзду в нічний час. Тут також колись був ліхтарик, лампочка, щось, мабуть, згоріла. Дуже охайний, чистий під'їзд. Що ж, давайте ще розберемося в деяких нюансах. Зверху тут там місце для кладовочки. Висота стелі. До речі, цей будинок дуже високий. Зазвичай в будинках висота 2,60, а тут десь 2,75, майже 2,80. На кухні теж натяжна стеля. Оп, вдалося мені показати вам. Парапетний котел. Система на уклонах. Якщо нема світла, квартира опалюється. Стіни тут переклеєні шпалери. Підлога дерев'яна. Хто захоче перепланувати, хоча, думаю, тут може і по-другому. Отам є місце для встановлення прихожі, щоб можна було зайти, роздітися, роздутися. При вході, за рахунок високих потолків, також є така гарна ніша, куди можна розмістити власні речі. Ну, хламозбірник. Але у гаражі, ви кажете, що є погріб? Навірно, нема. Ні, не в гаражі, в оцих. В сарайчику. В сарайчику погріб. Ага, в сарайчику погріб. Зрозумів. Ну що ж, в принципі, осталось зробити тільки фотографії. Зараз фотографую план. І будемо рекламувати квартиру. Ну, квартира на відчуття дуже світла. Дуже світла, дуже приємна. В порівнянні з тим, що я бачив і бачу, то я вам скажу, стан мені подобається. Що ж, роблю фотосесію. А це мабуть, навіть перегородка з газоблоку. І якщо її убрати, то тут вийде така собі цікавий є вхід. Тобто ця кімната збільшиться набагато. І буде тут як така міні-студія, але з відділеною кімнатою і відділеною кухнею, відділеним санвузлом. Я б сказав би так, мені вже ця перегородка заважає. Її прибрати і буде супер. Наскільки кімната збільшиться? Згодні? Ну що, документи покажете? Чи ви не брали? Глядачі, чисто своя думка, яка в мене сформувалася, поки я оглядав квартиру. Перше, що мені впало і прийшло в голову думка, що тут з вікна немає нагромодження. Тобто з вікна дивишся, тут приємний краєвид, і нічого близько немає, окрім оріха, який може там трохи підзарости. З вікон кімнати і з вікон кухні проглядається доволі симпатичне подвір'я. Тут чистота, порядок у людей, все охайно, видно, хто що робить, хто де тиняється. Видно стірку, якщо вивішувати на вулиці. Також мені сподобалося, що тут є ніша, де можна вбудовану шафу зробити, і вона буде доволі високою, і там буде ще одне місце для барахлішка. Далі. Тут можна перепланувати санвузол, об'єднати, якщо хто в майбутньому захоче. Тож, то получиться доволі приємний, такий великий. І, ну, отак, скосити трошечки
перегородку, це хто захоче займатися. У людей поклеєно шпалери, і ці шпалери в охайному доброму стані. Тобто квартира ще в житловому стані. Що б я переробив би, це в майбутньому б зайнявся б ванною. Її треба або пофарбувати, або поміняти. Можна на душову кабіну. Якщо поміняти її на душову кабіну, тут вистачить місця ще встановити і пральну машинку, і сушальну машинку. Це доволі зараз практично, доволі класно. По лівій стороні тут місця, де складати банки, вистачає, тому цю кладовочку просто сюди поставить холодильник і буде суперово. Два вікна поміняні з хорошим склопакетом, що теж сподобалося. Кухня тут не маленька. Проти навіть яготинських квартир, в Яготині таких планувань з такими великими кухнями я, на жаль, не зустрічав. Також, мабуть, у людей по газовому проєкту була газова колонка, але вона не встановлена. Ну, краще, я думаю, тут буде поставити в майбутньому електричний бойлер. Вода зараз нічим не підігрівається. І щоб я ще, мені б хотілося б, якби я мав у себе таку квартиру, я б цю перегородку убрав би і зробив би цю кімнату як студія. І було б взагалі дуже прекрасно. Це лічно моя думка, те, що я побачив, те, що мені сильно сподобалося. Правильно? А вам байдуже. Нам сказали показати, бери та показуй, так? Ой, так. Ладно, та це шутка. Так. Та ви не переживайте, ви на відео все одно попадете. Тут від вокзалу пішки скільки відстань? Відстань метрів 700. 700 метрів до вокзалу? Так. Ну, дивіться. Прекрасно. Тобто люди маршруткою сюди не їздять, пішки ходять, звісно, від вокзалу. Так, а тут скільки пройти? Так, хороший це людей. Плюс. В квартирі є газ, в квартирі є світло, в квартирі є вода. Будинок на балансі ЖЕКа чи люди так самі? Чи будинок на балансі ні, ЖЕКа? Ні, ну воно, напевно, ж робили ж ці, як, господи. Комунальники. Комунальники, але воно ж вроді приватизовано колись було. Ну ви ж знаєте, що за приватизація. Так само платимо все і... Ні, приватизація як такої, розумієте, під багатоповерховим, під навіть одною і двохповерховим багатоквартирним будинком земля не приватизується. Вона залишається в комунальній власності. Ага. Тому... Тут ніхто землю не приватизував. А те, що квартира приватизована, це факт. Угу. Так, далі. Ви хотіли ще розповісти, що тут у нас... Ні, я взагалі не знаю. Це не за свої балакаємо, чи вона приватизована, чи ні. Чесно. Ну, зараз ще раз подивимося. Це є... Я не знаю, що це буде дзвонити. Це такий балакає з кімнішків. Так, у вас вона... Ось дайте сам технічний паспорт. Я вже бачу, вам просто так технічний паспорт би не робили. А це у вас ксерокопія? Ну, так. Да. Тільки ніфіга себе ксерокопію, а чого вона у вас тим, ще й завірена? Ой. Щас, подождіть. Глянемо, що тут скопіює, я вам скажу. Технічні характеристики квартири по сімейно спільнозасадженому на другому поверсі. Так, висота загальна залізобетонні. Тра-та-та. Водопроводом, холодна вода. Угу. Ну як на мене, так, хто це у нас експерт Іванюк Володимир Іванович. Ну якщо у вас, якщо є технічний паспорт на руках, я думаю, що вам є... Ви в цій квартирі скільки живете вже? Ви її отримували? В якій? Ну про, як, про вашу говоримо. Майже не жили, діти жили. Діти жили, ну ви ж її отримали, вам що, ніколи ніякого документа, окрім технічного паспорта, не давали? Ні. Не отримували. Ми купили її. Ми обміняли. А, так якщо ви робили обмін, то договір міни це є правопідтверджуючим документом на вашу квартиру. І у вас квартира вважається як приватизована. Там, тому, там тільки ось тут написано прізвище і поставлена печатка, що іменно. Я, Іванович, я розказую про те, що вашим правовстановлюючим документом є договір обміну. Що ви просто коли на свій документ дивитеся, ви бачите договір міни. А він і є право власності. От після того, коли у вас перед цим видавалося свідоцтво про право власності на квартиру, то нотаріус його забрав собі в архів, вам на руки видав договір міни. І то ваш правовий документ. Так що не переживайте, у вас квартира приватизована.
Так, мені давайте я тоді зараз дороблю фотографії, і нам тоді треба з'їздити до цієї жіночки. Мені треба буде з того технічного паспорта сфотографувати план квартири, сфотографувати площу. Ну, оці всі характеристики мені треба буде. Ладно, я поки займаюся фотографіями.